Людина отримала подарунок, не повідомляє своє безпосередньо керівництво про те, що їй пропонують неправомірну вигоду у вигляді дарунка і вчиняє дію щодо безперешкодного пропуску його через митний кордон. До апеляційного суду надійшло клопотання адвоката Рецеля про перенесення розгляду справи. Справу розгляду відкладає на 21 серпня на 15 годину 30 хвилин.